На Донбасі сьогодні бойовики 6 разів порушували режим тиші. Про це повідомили у штабі проведення операції об'єднаних сил. На Світлодарській дозі наших військових атакували з заборонених мінометів. Звідти щойно повернулася наша знімальна група. Нульові позиції – найгарячіша ділянка фронту на Світлодарській дозі. Тут закріпилися бійці полку Нацгвардії «Азов». Залізна дисципліна, спорт і бойовий досвід – це про них. Бійці, які наводять жах на ворога. Втім, тут, в окопах, це звичайні хлопці, що мерзнуть і не сплять ночами заради спокою українців на мирній землі. Ти стоїш отак два часа, і тебе аж трусить, тому що там і зимою ж треба смотреть, тому що дуже темно. Ну, днем ми в бінокль смотримо там періодично, но ночі постійно треба смотреть. Там такого немає, кожен там 20-15 минут, 10 нужно смотреть тепловізор, тому що можуть пролізти там, обійти. Напередодні атакувати позиції нацгвардійців спробувала ворожа група. Цієї ночі на цій ділянці між двома ворожими позиціями була помічена група їх. З 5 бойовиків незаконних збройних формувань, яка пересувалася. В один момент вони відкрили вогонь для прострілу. Ну, таке досить часто робиться. Ми дочекалися влучного моменту, і після цього було прийнято рішення ліквідувати цю групу. По якійсь непонятній нам причині вони, як сказав побратим Санчес, відкрили по нам вогонь. Було прийнято рішення відкрити відповідний вогонь. В перші хвилини бою дані 4 чоловіка противника були вже одразу поражені. Коли ми підійшли евакуювати 5-го чоловіка, ми їх ідентифікували як уже вбитими. На цій ділянці фронту ворог почав застосовувати навіть заборонені міномети 120-го калібру. А тут, там вони. І хотів би сказати гражданам-сепаратистам, що по їхньому не буде, буде тільки по нашому. З Донецької області Ігор Левинок, Вадим Ревун, Антон Чиженко. Подробиці телеканал «Інтер».